Діма, зроби мені ехограму, щось давай. Вона не кібє, ні матері. Давай мені серце. Давай. Давай. Не бійтеся, це проходьте. Не. Давайте я буду поруч з вами теж вдома. Грушить, да? От вони сиділи і з автомата розстрілювали це все. Начали побили обіз'ян, вони вийшли в поле, почали стріляти по коням. Іди до мене, Буча, Буча, йди до мене. Це лисиця Буча, з Бучі. Перед початком любої операції, обично я читаю «Отче наш». Це всі наші знають, наші молодь мої, учні, деякі з них теж так роблять. От таке можна знайти в нашій худобі зараз. Угу. Собака є собака, вона дожене, вкусить, людина обісреться, вибачте, і вже якби діло в шляпі. Знаєте, бачите 200 трупів, які починають розлагатись. Описувати їх. Оце тяжко. Ми в першому і наразі єдиному в Україні військовому госпіталі ветеринарної медицини. Його створили одразу на наступний день після повномасштабного вторгнення, адже потреба в наданні допомоги службовим собакам різко зросла. Так, давайте пацієнта на стол, щоб я його послухав. Скільки йому? 11. Дайте мені рецепт. Тут раніше була звичайна ветеринарна клініка, а на її основі відкрили військовий госпіталь, відповідно, і тепер все змішалося. У нас була районна державна лікарня ветмедицини, яка налічує 20 років такого стажу по дрібним тваринам. Але з тих пір, як я почав їздити в зону АТО ООС, ми проїхали всю лінію фронту, масову операцію зробили. Ми почали задумуватись о специфіки, о зміні назви. І от на другий день повномасштабної війни назва була поміняна. В принципі, поміняні наші обов'язки. І в даний момент ми обслуговуємо всі види тварин. Тобто вже 25 лютого це офіційно отримав назву військовий шпиталь ветеринарної медицини України. Нема нічого ціннішого, ніж життя. І нема нічого страшнішого за смерть. Тобто, як приймали ми другі види тварин, худоба це, бездомна це, кицька, хомяк, якого діти принесли, так і будемо приймати. Угу. На все вистачить і рук, і голови. Пішли, тут скоротимо путь, я перший. Бо далеко обходити. Давай. Дякую. Осторожно. Привикайте, як ми. Угу. Це службова собака з Ірпіня. Ага. Бачите, які подкопи робить? Ага, хоче вилізти. Так, да, такі подкопи робить, що трощі миски, от одну миску поставили, в неї одноразова посуда, розумієте? Миска пополам. А чому вона у вас так довго? Вона так довго, тому що ми її пару раз віддавали в добрі руки, але вона кусає хазяїв. Угу. Розумієте, її хочуть чи приспати, чи випустити, то ми зараз її знов забрали, шукаємо її гарні руки. Ніхто не може знайти раду. Ніхто не може дати. Нас вона не чіпає, до нас вона привикла. Всіх знає. І санітарок, і лікарів всіх знає. Угу. А от до людей... А як з Ірпіня вона до вас попала? Так ми в Ірпіні були на... і забрали її з польовими. Ні, два оскольчатих поранення десь в животі, я не пам'ятаю. Зі сторони селезінки, так. Ось селезінка була видалена. Ходіть сюди. Я зараз поглажу тебе. Іди до мене, Буча, Буча, йди до мене. Це лисиця Буча з Бучі. Це був початок війни, коли ми були на Київщині. Буча, Ірпінь, Ворзель, Гостомель. До нас дітки підійшли і спитали, хто ай болить. І принесли отакий чорний комочок на руках. Я подивився, там опіки такі, ну, практично процентів 80. Я її за шиворот, думаю, наверное, нічого не буде. Але ми так обробили пантенолом, прокололи її, доглядали, кормили шприця, привезли додому. Зараз дивіться, яка красавиця, в буду не влази. Але знаєте, яка проблема? Дикі тварини, якщо вже побули в таких умовах, умовах стаціонара чи реабілітаційного центру, на жаль, в природі більше не можуть бути. Все, все нормально. Бронежилет покажи. Вот там, если вон пол.
полку відкрити, там все слажено. Це машина, якою ви перевозите собак? Ні, це реанімобіль. Собак перевозимо, вот там клітки, стаціонар, велика. А це реанімобіль. Собак реанімуєте тут? Ну, звісно. Кислородні балони, УЗІ, тут все. І тут є балони, ця вся система підходить. У нас тут є пульт керування, і це все діло вмикається. Тобто при необхідності, слава Богу, нам тільки один раз його доводилося вмикати, а всі інші рази... А в якому випадку вам застосовували штучне дихання? Штучне дихання тварина не дихає, були перебили, просто попав осколок в легені. Угу. Тобто легені ми зашили. Але тварині треба було допомагати дихати, тому що це йде велика біль на навантаження. А тому... де це було? Це було якраз в Сумах. Це в Сумах, це десь перші місяці. Так, так. Тому це. А це була службова та тварина? Так, службові тварини, зазвичай службові тварини, тому що якщо йдуть уже ті, що бродячі собаки, наприклад, які не на прив'язі, вони собі тікають куди подалі і відповідно їх дуже тяжко зловити. А службові тварини є на місці, або вони з кінологами, або вони в кінологічному центрі, вони зачинені в вольєрі. І тобто їм нема тупо куди втікти. Зазвичай, от якщо брати характер поранень під час повномасштабного вторгнення, найчастіше це які? Кульові, оскольчасті, контузії, переломи, закриті, відкриті, пневмоторикси. Може прицільно, може шальна пуля, але дуже багато цих шальних пуль, я вам скажу. Бувало на територіях деокупованих, приходилось оперувати і худобу. От ми коли були при деокупації Київщини, підійшла бабушка, я вам спеціально приготував, каже, корова вся в крові, там щось каже, я не можу зрозуміти, мухи. От вам я приготовив, оця от штука стояла в м'язі, в спинному м'язі корови, от ми її доставали, от я її залишив для музею. От таке можна знайти в нашій худобі зараз. Коли ми розгрібали конюшню на Київщині, де було спалено 200 живих коней, знаєте, бачите 200 трупів, які починають розлагатись, описувати їх. Оце тяжко. Он є в Гостомелі реабілітаційний центр диких тварин, Едік Глєба, Едуард Глєба, директор. Знаєте, вони коли зайшли на Київщину, вони там зробили штаб-квартиру в нього в реабілітаційному центрі. І можете собі уявити, сиділи на крильці, а там подалі озеро, де були бобри, нутрії, ондатри, лебіді, мандарінки декоративні, ці качки. От вони сиділи і з автомата розстрілювали це все. От поки вони це все не перебили, вони прийшли до вольєрів з приматами, почали бити обезьян. Начали побили обезьян, вони вийшли в поле, почали стріляти по коням. Ну, це хіба нормально? Це вказує на психічні розлади. І не просто в окремої людини, а, по-моєму, у всій нації. Тут вони перебувають. Собаки сюди потрапили на стаціонар внаслідок прильоту по військовому об'єкту, де вони на той момент знаходилися. І потім вони сюди потрапили на реабілітацію, внаслідок отриманої контузії. Всі отримали контузію? Повністю всі, хто були? На жаль. Як це проявляється в собаках, контузія? Морально-психологічний стан не той, собака може чогось дуже боятися, наприклад,
того самого автомобіля, собака може, в неї просто може появитися панічний страх, вона хоче просто втекти з цього життя куди подальше. Або може стати просто навпаки чересчур агресивною і... Так вони так не зовсім добрі. Дивіться, собака повинна бути агресивною по команді, а так в неї може бути просто неконтрольовані приступи агресії. Вона може просто кинутися на свого ж вожатого. Чи в бойових діях, чи в охороні, наскільки собака може тут бути більш навіть корисною від людини? Собака є собака, вона дожене, вкусить, людина обісреться, вибачте, і вже якби діло в шляпі. Я по своєму досвіду вам скажу, в мене був випадок з дворнягами ще колись давно, я коли служив ще по контракті, я зараз мобілізований, і собаки дуже гарно можуть перечувати біду. Тобто вони могли якби тебе попередити, що щось зараз може піти не так, що може початися обстріл. І тобто це незамінима річ. Що? Нема галагонів, зато маєш вушка, да? Заводимо мотоцикл. Щось не заводиться, да? Щось не заводиться мотоцикл. Та собака більш спокійна? Вже так. Вже більш спокійна після стерилізації. Особисто я взагалі не підтримую ту стерилізацію. Хай собі собака живе повноцінним життям, воно ж теж. Кабачки! Чому? Мої діти, це місяць з ними винянчитися, оце от, пісяють, какають, ото. Ріка! Я страждав від депресій часто, і я хотів собі якогось антидепресанта мати. Помогло? Звісно. Тобто ви б радили людям, які... мають депресію, зводити собаку, чи все-таки собака тут не для всіх панацея? Це... Я навіть словами не можу передати, наскільки це порятунок для... Психіки. Це, наскільки це лікар. Наскільки це вправний лікар. Думаю, психологи би поувольнялися, якщо люди всі будуть знати, що просто... Якщо всі позаводять собак, то... Заведи собі хорошого друга, от і все. Да, тому що він тяжкий, серцевий, але треба оперувати. Але треба оперувати. Я вибачаюсь. Ні, ні, ти дивишся. Так, так, сьогодні. Так, добре. Проходьте. Значить, у нас тут є йоркширський тер'єрчик. Бачите, це от все прильот. Ой, мамочка, сюди. Ну так, да, тут жре. Оце от все попадало на голову лампи. Вночі? Так. На голову лампи попадали. Давай дексаметазон, вітамін С і кардіомін. Вірніше, сульфакамфокаїн, давай 0,3. Та куди? Там така аритмія, там... А це вона трясеться не від страху? Ні, ні, це патологія. Від страху, давай ехо... прискорення серцевого ритму, але не ритмує. Давай, Діма, зроби мені ехограму, щось давай. Вона не кібє, ні матері. Давай мені серце. Давай. Давай. Це такий рід? Так. Да. І до атропіна був такий? Вуку. Вуку. Так, давайте пацієнта на стол, щоб я його послухав. Добре, оперувати можна. Оперувати можна. Ні, ні, куди ти? Ну, будеш з таким серцем ти будеш оперувати? Ти що? Він в тебе при медикації не витримує. То операції не буде? Ну так, да, з таким серцем це злочин брати тварину на стіл. Хоча операція необхідна, піометра, розумієте, але з таким серцем це достатньо буде при медикації для літального. І що тепер робити?
Ну, будемо якось підбирати лікування, хоча це тяжко. Ну, щось будемо робити, щось будемо думати. Я з 17-го року їжджу по передовій. Я був практично у всіх точках. Але коли це сталося тут, вдома, я, в принципі, привик до вибухів, до стрілів, цих вистрілів. Але коли це сталося тут, у нашій області, звісно, я був шокований, коли воно лупануло в твоїй області, і ще й тобі на голову потолок впав під час операції, от тоді вже задумуєшся. Це де було? В операційній? Ну, воно так, воно летіло, пробило шифер, але це щось детонувало, тому що вони другою стороною летіли. Тобто застряли вони не цим острим кінцем, а тупим кінцем. А одна взагалі плашмя отак була. У вас багато ікон у кабінеті, тобто вам, ну, вам віра і в роботі важлива. Да, так. Тобто ви кожен рано починаєте з молитви і перед операцією? Ну, так. Да. Якщо є можливість, якщо я з дому їду на роботу, а не з виклика чи з якоїсь установи. Рано треба прочитати ранішні молитви, потім приїхати на роботу, почитати молитву до Агапіта Печерського, почитати молитву до Власія Святого, який написав «Милуючий і рятуючий тварин дає навзаєм Богу». І перед початком любої операції, обично я читаю «Отче наш». Це всі наші знають, наші молодь мої, учні. Деякі з них теж так роблять. І я вам скажу, вона допомагає. Це Флора і Лавра. Це єдині святі, яким можна молитись за здоров'я і життя тварин. Їх називають коров'ячим Богом. Щоб ви розуміли, це наші православні святі. Один із них лежить в Києво-Печерській Лаврі. От така мрія – построїти тут капличку імені святого Власія. Тут? Так, на території шпиталю. Пішли, я вам ще щось покажу. Добрий. Хід заборонений. От бачите, які? Це з Сєвєродонецька. Угу. Це волонтери попривозили, ми вже їх практично в хороші руки позасовували. Це в нас теж волонтерська собака. Це службових дві. Це дві службових. Ага. Да. Як довго вони тут ще мають вас бути? Ми як пристроїмо. Хочете, вам подаримо зараз і вже не буде. А ви ж не притулок. Я не можу взяти кота, в мене дитина алергія на ньому. Алергію вилічимо. Головне тварину вдома мати, я вам серйозно кажу. Так. Штурмова собака. Але в неї з психікою, в неї клямка впала, з психікою вже пішло геть зовсім не так. А що стригернуло її, що клямка впала? Напевно, жорстоке поводження. Вона бачить поводок, все. Вона бачить поводок, в неї просто зриває башню, і вона просто може на тебе накинутися. І вже як з нею гуляють? Не один раз був. Не гуляють. Ніхто не може до неї підійти і взяти її на поводок. Тобто зараз от тіскати, все, він... Зевс, ти Зевс, тримай. Хлопчик. Ова. Влада тобто... дається, а на поводок не дається? Да. Все правильно. А не пробує сама відкрити собі браму? Ні, не вийде. Немає шансів. Його коли... Пробували витягнути з машини, щоб перетранспортувати в цей вольєрчик, так називаємий. Йому вкололи 5 доз снотворного. Ого. Щоб його хоч якось успокоїти, а йому хоч би що. Просто. Не заснув? Ні. Його мусили на розтяжках виводити сюди. Стісняється, не хоче його терапію. Ага. Це їй будуть УЗІ робити, да? Всім будуть робити. Ага. Я близько не підходжу. Вона не вкусить. А чого не вкусить? Вона ж гавкає. Бо це не для того собака. Це міна пошукова. Пошукова, да? Так. Міна шукає. Да. Якщо от вона от, такий от заядлий апортіровщик, от любить от щось шукати, все, це значить, в неї є задатки на пошуки. Ага. І тоді важливо просто вже відтачувати цей її напрямок, не запустити. Є собака, от який по барабану, ну, яка от, агресивна, все, от з неї буде ідеальна вартова собака. Ага. А вони не бояться от, лікарів? Не всі. Той, що там прив'язаний, то що був, той боїться. Наші собаки то страшне просто, бояться тих. Все, вони от... Білого халата. Куди тільки. Да, не тільки білого, але просто от... Ти їх підводиш сюди, вони вже все, вони вже знають, що щось з ними будуть робити. Все.
вони бояться стола, вони бояться висоти, починають нервуватись. Особливо, коли робиш екограму серця, то є звук страшний, вони бояться, то є бояться собственного серця, грубо говоря, да, то є. А так, як ще військові собаки, да, то для них як вибухи, то є це може бути, і вони можуть попутати з цим, і вони дуже, то є, налякані. А зараз серце буде? Да, ну я обично виключаю звук просто і дивлюсь по екограмі вже. Ага, я, щоб вони, да, не щоб вони, да, да, не боялись. В принципі, все по загальному огляду з цією собакою. Можна вакцинувати. Можете зі мною? Все. Стрес. Тварина допомагає нашим бійцям прийти до перемоги. Якщо ця тварина деколи ризикує, ризикує і життям, і здоров'ям своїм, я не вважаю, що це неправильно. Хоча мені їх більше жалко, ніж людей, я вам правду говорю. Не знаю, може так не можна говорити, але я вам скажу. Я преклоняюсь перед тими собаками-героями, яких ми зараз знаємо. Це і Гроза, це і Алмаз, це і той же Патрон, який вніс великий вклад в те, що люди почали цінити, що таке кінологія. І взагалі роль собаки в війні і в службі. А ви з Патроном знайомі? Так. А ви теж його оглядали? Так, тобто, і не тобто раз. Ви його персональний лікар, Патрона? Ну, я би не сказав, що персональний, але по роду служби приходилось. І тобто, якщо, не дай Боже, він захворіє, то до вас привезуть? До мене чи хто ближче, якщо щось серйозне. Ага. Оголошення, треба забрати котів. Прорекламуйте, чому їх треба брати, чи вони хороші? Тому що вони хороші, гарні, почти мейкуни, а порода дуже серйозна, подільська місцева. А саме головне, що дуже добрі і намучені тварини. І вони, думаю, не тільки вони, і ми були б раді, якби вони попали в гарні руки. Приїжджайте до нас, даємо і кисочки, і котики. А собак? І собаки є в нас пару, і собак треба є пару. Є пара собачок з ампутованими кінцівками. Так що з задоволенням вам допоможемо, якщо вам потрібна тварина для душі і серця.